Російський уряд планує подальше збільшення оборонних витрат у 2025 році, хоча кремлівські чиновники, схоже, наголошують на запланованих соціальних витратах, уникаючи обговорення збільшення цих самих оборонних витрат. Кабінет міністрів Росії 29 вересня схвалив проєкт федерального бюджету на 2025-2027 роки. Відповідно, цей кабінет міністрів подасть його до Державної Думи до 1 жовтня, тобто це має статися до завтра. В проєкті цього бюджету зазначено, що федеральні доходи Росії, як очікувано було, до речі, зростуть майже на 12% у 2025 році, порівняно з 2024. А частка нафтогазових доходів у федеральному бюджеті збільшилася до 73%. Агентство Bloomberg повідомило, що ознайомилося із проєктом цього трирічного бюджету, який показав, що російський уряд планує виділити 13,2 трильйона рублів, це орієнтовно 140 мільярдів доларів, на оборону у 2025 році. І це більше, ніж було заплановано на 2024 рік. Повторю вам ці цифри. 110 мільярдів доларів було заплановано на 2024, а на 2025 планують виділити 140 мільярдів, тобто на 30 більше. При цьому Bloomberg заявляє, що витрати Росії на національну оборону і внутрішню безпеку в 2025 році більші, ніж витрати на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику і федеральну економіку разом узяті. Як повідомляється, Кремль збільшить витрати на засекречені статті з 117 мільярдів рублів, мільярдів доларів, перепрошую, до 136 мільярдів у 2025 році. Прем'єр-міністр Росії Міхаїл Мішустін заявив 24 вересня, тобто минулого тижня, що уряд планує виконати усі соціальні зобов'язання перед громадянами і наголосив на тому, що є заплановане фінансування медицини, пенсії, національні різні проєкти і так далі, і так далі, і так далі. Хоча журналісти пишуть, що чиновники якраз таки намагаються приховати той факт, що для того, аби збільшити фінансування на російську військову машину, потрібно з деяких сфер урізати фінанси. Тим часом міністр фінансів Росії Антон Силуанов визнав, що значні ресурси спрямовуються на спеціальну військову операцію Росії, як вони називають війну, але підкреслив, що 40 трильйонів рублів, а це приблизно 424 мільярди доларів, підуть на 19 національних проєктів у період 6 років. Це вдвічі більше, ніж фінансування виділене на період з 2019 по 2024 роки, тобто за той самий проміжок часу. І Силуанов підкреслив, що Росія планує витратити майже 2 мільярди доларів на модернізацію комунальної інфраструктури та пільгові іпотечні програми. Аналітики ІСВ таким чином підкреслюють, що кремлівські чиновники, ймовірно, побоюються втоми від війни серед російського населення і намагаються підтримувати громадську підтримку війни, як вони називають, підкреслюючи увагу Кремля до соціальних проєктів. Чи втіляться вони в життя, не зрозуміло, але, як показала історія, як показав досвід війни Росії проти України, росіяни не надто втомлюються насправді від цієї війни, і навіть коли їм урізають певні бюджети, чи певні соціальні сфери, чи структури і так далі, це їх мало тривожить насправді, їх тривожить лише той факт, де взяти гроші, і де взяти поїсти. Відповідно, Російська Федерація піднімає одноразові виплати за участь у цій так званій СВО і таким чином має підтримку війни і має мобілізаційний ресурс. На цьому фоні норвезький уряд розглядає можливість будівництва паркану вздовж кордону із Російською Федерацією задля покращення безпекової ситуації всередині своєї країни. Загородження має допомогти у випадку, якщо Росія із Росії, точніше, в Норвегію, прямуватиме потік біженців, як це, наприклад, зараз через Білорусь робиться на кордоні із Польщею. Повідомляється, що подібна ситуація трапилася в скандинавській країні у 2015 році, коли через єдиний прикордонний пункт між Норвегією та Росією пішки і на велосипедах прибули 5 тисяч прохачів притулку із території Російської Федерації. Міністерка юстиції Норвегії заявила, що зведення паркану може бути одним із способів покращення ситуації з безпекою. За інформацією норвезьких журналістів, міністерка юстиції Емілі Енгермель надихнулася прикладом Фінляндії, насправді, яка продовжує будувати загородження на кордоні з Росією. І говорять вони про те, що ці загородження вони не тимчасові, вони тільки посилюватимуться для того, щоб зберігати безпеку всередині самої Фінляндії. І загалом міністерка акцентувала, що будівництво загороджень є дорогим процесом, тому необхідно оцінити доцільність подібних вкладень. Зокрема,
Вона вважає, що інвестувати також можна у закупівлю дронів, які патрулюватимуть територію, а також у збільшення кількості самих прикордонників, які займатимуться цим патрулюванням. Журналісти при цьому додають, що наразі не зрозуміло, чи йдеться про зведення паркану вздовж усього норвезько-російського кордону, чи лише на окремій його ділянці, де фіксували найбільшу кількість прохачів притулку. Але протяжність усього сухопутного кордону між Норвегією та Російською Федерацією становить лише 200 кілометрів. Це багато, як для стіни, яку треба побудувати, але, погодьтеся, це значно менше, ніж в Україні з росіянами. І нам такий паркан обійшовся би аж занадто дорого, якби він взагалі допоміг.